За 10 місяців 2018-го в області зникли 57 дітей, повідомив поліцейський Петро Тихович. Усіх розшукали. Станом на сьогоднішній день у Головне управління національної поліції Тернопільської області поступило 54 звернення від громадян про зникнення 57 дітей. Якщо взяти статистику, то ця статистика, на жаль, зростає. З кожним роком десь приблизно така сама кількість дітей пропала за 12 місяців 2017 року. Щоб сказати, що десь чи літом більше, осінню менше, це залежить від пори року, не можна. В загальному це діти пропадають як літом, як зимою, як весною, чи ввечері, чи вдень. На сьогодні кількість дівчаток більша, яких пропала. Також губляться маленькі діти, трьохрічні, чотирирічні. На даний час нас, Національної поліції Тернопільської області, всі діти знайдені. Після отримання інформації про зникнення від Нацполіції, працівники «Київстару» протягом 30 хвилин її обробляють і починають розсилку абонентам, які були активними в радіусі до 3 кілометрів від місця події, повідомила представниця мобільного оператора Олександра Гнатик. Ми отримуємо повідомлення від Нацполіції. Після того, в межах 30 хвилин, ми формуємо абонентську базу тих активних абонентів, які, власне, були на території від 1 до 3 кілометрів зниклої дитини. Приходить смс-повідомлення у вигляді «пропала увага», «пропала дитина», «такого-то віку», телефонувати на 102 і перейти за посиланням. Вже людина переходить за посиланням і отримує більше за посиланням на фейсбучну сторінку, яка є створена головним управлінням в Тернопільській області. І там вже є більш конкретна розширена інформація про саму дитинку. За словами Олександри Гнатик, текст у повідомленні приблизно такий. Увага! На вулиці Богдана Хмельницького загубилась Петрова Анна, 12 років. Темне волосся, синя сукня. Дзвонити за телефоном 102 і перейти за посиланням. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.